часі новини у студії Івана Дзівінська. Вітаю. Ні капітуляції. Акцію під такою назвою зорганізували у Вінниці на Майдані Небесної Сотні. Її учасники виступають проти реалізації так званої формули Штайнмаєра, про те, що українська сторона в Мінську вчора її підписала і погодилась на проведення місцевих виборів на окупованому Донбасі, сказав президент Зеленський. За словами одного з учасників, військовослужбовця Олександра Грамарчука, вибори на окупованих територіях мають відбутися лише після виведення російських військ з Донбасу. Більше розкаже Руслана Ткачук. 10 ранку Майдан Небесної Сотні у Вінниці. Біля Дерева Свободи зібралося 5 мітингарів. В руках плакати «Слава Україні! Героям слава!» та «Зелю геть!». Усі виступають проти підписання так званої формули Штайнмаєра. Яке відведене військ? Ви про що? Це неможливо просто, це неможливо. Єдина умова, єдине завершення цієї війни – це перемога. Мир – це не капітуляція, не можна зрівняти ці дві речі, ну, це неможливо. Єдине, що ми можемо зробити, це в міжнародній арені боротися, тиснути на владу Російської Федерації. Серед учасників – військовослужбовець Олександр Грамарчук, позивний «Гром». Зараз військовослужбовці 1-го і 2-го армійського корпусів, так званих ДНР, ЛНР, вони звуть себе народною міліцією. Тобто, що це означає? Це те, що бойовики і терористи будуть просто легалізовані на цих територіях. Тобто вибори на цих територіях вже де-факто неможливі, оскільки ці військовослужбовці не будуть виведені. Друге питання – це надання особливого статусу російській мові на цих територіях. Це шлях до федералізації України. До мітингарів підходить вінничанка Валентина Ленівкова. Каже, про акцію дізналася вчора із соцмереж. Якщо зараз по резолюції цього, що ми зробили, не буде зібрано хоча б підписи небайдужих людей, не буде продовжена якась акція, яку документально можна донести до нашої влади, це все загубиться просто в потокові новин і, на жаль, всі ці благі наміри і сили, прикладені для цього мітинга, ну, будуть мати мізерний ефект. Я бачу цю ситуацію, що це фактично капітуляція, яка буде мати дуже негативні наслідки для країни. Я дуже хвилююся за майбутнє покоління. Я не хочу, щоб від України відділялися різні регіони. Червоними фарбами під Деревом Свободи учасники акції розмальовують ще один транспарант – «Ні капітуляції». Ми малюємо плакат «Ні капітуляції» через ті події, які відбувалися в Києві вчора о 7-й годині. Ці дівчата кажуть, акція безстрокова і мирна. За словами речниці поліції Анни Олійник, порушень під час мітингу поки немає. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Такі акції проходять в усіх обласних центрах країни. Це інформація кореспондентів Суспільного. Нагадаємо, вчора на брифінгу Володимир Зеленський заявив, що Україна погодила текст формули Штайнмаєра, зокрема, проведення місцевих виборів на окупованому Донбасі. Додав, що вибори відбудуться тільки у випадку виведення російських військ із окупованого Донбасу і гарантував місцевим безпеку. Вінницька багатодітна сім'я Попових вже 2 роки не можуть отримати житло безкоштовне, яке передбачене їм законом. Взимку 2017-го у них народилася трійня дівчат, відтоді орендують квартиру. Купити власну чи взяти довгостроковий кредит на її придбання сім'я, де працює лише батько-офіцер, не може, не дозволяє зарплатня. Як це питання їм пропонує вирішити міськрада, Ірина Хоходра дізнавалася. Аніта, Віталіна та Станіслава з'явилися на світ 13 грудня 2017-го. Про те, що чекають на трійню, подружжя Попових дізналися, коли Марина була на 8-му місяці вагітності. Після УЗІ я прийшла заплакана, отак переживала. Бо кажуть, що троє-трьох не виношують, не планували. Чоловік якраз був на навчаннях, ну, по службі, його не було взагалі. Йому був сюрприз, так. Був радий, в мене був шок. До декрету Марина Попова працювала головним спеціалістом у міському управлінні соцзахисту населення. Тепер, каже, працює цілодобово. Утром дівчата будять, далі ми миємося, їмо, граємося, вже пообідати.
Пообідали та й спати. Розкидаємо все, що можна. Голова сімейства Олександр – офіцер Збройних сил України. З Мариною 9 років тому познайомився у коледжі. Там разом навчалися, 2016-го одружилися. Взимку 2017-го стали батьками. Взагалі їх першим побачив. Мати була в реанімації. З народження були дуже гарні, як кукли. Допомагає доглядати за дівчатами бабуся Олена. Було страшно, не в нашій державі, звісно, мати трьох дітей, але ми за те, щоб діти народжувались. Я щаслива бабуся, тому що дітки здорові. Це саме головне. Нині родина Попових житло винаймає. Власне, придбати не в змозі, кажуть. Живуть на офіцерську зарплатню Олександра. Це близько 13 тисяч гривень. Спочатку ми в бабусі жили. Ну, сім'я, хочемо жити віддільно. Ну, нас багато. То ми вирішили, що треба знімати житло. Переїхали спочатку в будинок. От звідти прийшлося нам з'їхати, бо там все цвіллю покрилося, там важко було жити. І знайшли цю квартиру, сюди заїхали. У чергу на житло вони не ставали, оскільки таким, як родина Попових, держава має надати помешкання позачергово. Це вказано в Житловому кодексі України, говорить адвокат Андрій Піпко. 46 стаття Житлового кодексу гарантує право отримання позачергою житла для, зокрема, такої категорії осіб, як багатодітні батьки. Для даної сім'ї є пільги як з точки зору того, що член сім'ї батько військовослужбовець, так і з точки зору того, що мати багатодітна. Листи писали у різні інстанції, каже Марина, поки безрезультатно. Міністерство оборони, в адміністрацію президента також писали, Вінницьку обласну адміністрацію губернатору, також відділ молодіжного кредитування, щоб отримати молодіжний кредит на житло, бо ми взагалі ми вже погоджуємося навіть самі виплачувати житло. Ось відповідь із міськради. Тут вказано, що родина має стати в чергу на безкоштовне житло. Те саме розповіли нам у профільному департаменті. Людина, яка має певну пільгову категорію, пільгу для отримання житла, вона має стати на квартирний облік. Якщо ми говоримо про заявницю чи громадянку, вона на черзі в місті Вінниці на сьогодні день не перебуває. І їй неодноразово пропонувалося насамперед стати на квартирний облік, а потім в порядку черговості в межах своєї пільгової категорії отримати житло. За словами Фурмана, нині у Вінниці у черзі на житло 1279 багатодітних сімей. 245 з них виховують від 3 до 5 дітей. В минулому році багатодітні сім'ї житло не придбавалося. Що буде на рік 20-й, буде прийнятий бюджет, будемо розуміти, які пільгові категорії верст населення держава буде підтримувати. Аби зібрати усі документи, каже Марина, потрібно ще мати вільний час. Поки, додає, такого у неї немає. Ірина Хуходра, Олександр Базюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. 25 жовтня Національний банк України вводить в обіг тисячну купюру. Як її виготовляють, показали в банкнотно-монетному дворі. Хто на ній зображений, розкаже Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, то вона передає сітки фарби на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак. Проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – тисяча, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал тисячу. Захисні стрічки, введена в товщу паперу, вікон, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже буде випрокувана купюра. Її виріжуть, і вона піде в брак. Випроковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти.
одній готовій упаковці тисячних банкнот – мільйон гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг тисячу гривень ведуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Пливе човен, казок повен. Такою виставою Рівненського обласного театру «Ляльок» відкрили другий день 11-го міжнародного фестивалю «Подільська лялька-2019». За словами директора Вінницького академічного обласного театру «Ляльок» «Золотий ключик» Михайла Бадюка, цього року у фесті візьмуть участь 13 колективів. 7 з України і ще 6 – театри з Литви, Молдови, Польщі та Румунії. «Подільська лялька» триватиме з 1 по 5 жовтня, каже Байдюк. За 20 років це єдиний фестиваль, який утримався і проводиться. Було раніше, як ми починали, було багато місць, які думали провести, але в них один проведуть і більше в них не вийшло. Застосування відпрацьованим електролампочкам знайшов каленівчанин Валерій Полосков. З друзків скла майстер створює картини з квітковими композиціями. Першу картину, каже художник, створив випадково. Нині щоразу розбиває використані електричні лампочки вщент, потім збирає їх у квіти. Кожну скляну пелюстку закріплює спеціальним клеєм. Різнокольорові квіти стають завдяки лаку для нігтів. На цю годину це вся порція новин. Наступний випуск о 17-й для вас проведе Юлія Вознюк. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного дня і гарних новин.